Можливо, треба було жити, як всі. А я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плести по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту. І ти не знаєш погляд через фату. Логічно. Як можна було з тим жити? А пам'ятаєш? Метро нічного Берліна. І наші тіні на стінах. Місця щасливих людей. А пам'ятаєш? Балкон під небом Мадрида. І на трибунах коріди. Місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир. І дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаю знаки, часи. І знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних, крім себе. А пам'ятаєш? Страшенний шторм на Мальдівах. На фотках ніс обгорілий. Місця щасливих людей. А пам'ятаєш? Старий кабак на Бродвеї. Цибуля і сир, і печення. Місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут. Все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце.